Ремонтують котли та міняють ізоляцію на тепломережах. У Дніпрі готуються до нового опалювального сезону. У різних районах міста модернізують трубопроводи. Опалення встановлюють більш сучасне та енергоефективне обладнання у котельнях. За роботою комунальників спостерігали й журналісти відкритого. Поблизу будинку номер 48 на набережній Перемоги комунальники міняють ізоляцію теплотраси. Довжина трубопроводу 500 метрів. Вже виконали 80% робіт. А загалом у Соборному і Шевченківському районах Дніпра вже оновили 3 кілометри теплоізоляції. Залишилось ще 2 кілометри. Фахівці кажуть, це дозволить зекономити енергоресурси і зменшити втрати теплоносія. Та ізоляція, яка здесь была, она уже отработала свой срок, то есть были значительные повреждения, дефекты и требовала срочной замены. Значит, сейчас меняется изоляция на трубопроводах диаметром 273 мм, длиной 500 метров в однотрудном исполнении. Місцеві мешканці спостерігають за роботою комунальників і радіють. Розповідають, таких робіт тут не проводили вже 15 років. І через зношену теплоізоляцію взимку у квартирах була не надто комфортна температура. Було холодно зимою. Плюс 19. Ну, вважається, що плюс 19 у нас нормальна температура. Хоча я вважаю, що для дітей і для людей, які мають хронічні захворювання, наприклад, такі, як бронхит, пневмония. Для них, я так думаю, такая температура плюс 19 очень тяжело воспринимается. В нашем доме очень холодно. Зимой как бы доходит температура до 17 градусов. Дети мерзнут постоянно, болеют. Ну, как бы мы очень ждали, пока нам поменяют теплоизоляцию. Ну, как бы давно это уже надо было делать, чтобы было потеплее. А на вулиці телевізійні у котельні міняють старе обладнання. Вже демонтували старий котел, який відпрацював понад 20 років. Замість нього встановлюють новий із автоматичним керуванням подачі газу та регулюванням температури. Він опалюватиме ще житлових будинків, а також адміністративні та господарські приміщення регіональної телерадіокомпанії. Раніше від котельні проведена заміна трубопроводів центрального отоплення. 130 погонных метров. Заменено насосное оборудование, приборы КИП. В настоящий момент в котельной производится замена рабочего котла НИИ-105. Также будет установлена новая автоматика котла. Два нові енергоощадні насоси встановили і в котельні на вулиці Коробова на Червоному камені. Вони у рази потужніші і економічніші старих, зазначають спеціалісти. Один такий новий насосний агрегат компенсує роботу по технічним характеристикам роботу двох старих насосів. При цьому в півтора рази економічніше по затраті електроенергії. Котельня, в якій модернізували типове обладнання, опалюватиме 46 жилих будинків, 2 школи і 2 дитячі садки. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».